Тиждень австрійського кіно розпочався в Чернівцях. Комедії, драми та найкращі короткометражки з усього світу впродовж 4 днів показуватимуть в медіа-центрі Бельв'ю. А стартував фестиваль з комедії про сучасні кліше та справжніх іноземців. Кінострічкою «Мігрант» насолоджувались наші журналісти. На першому вечірньому кіносеансі чернівчани дивилися австрійську комедію. «Мігранти» – це історія двох безробітних друзів Бені та Марко, котрі прикидаються дрібними злочинцями-переселенцями. Все для того, щоб знятися у телевізійному документальному фільмі. Цікаві діалоги, смішні моменти супроводжує стрічку від початку і до кінця. Та кінострічка «Мігранти» розкриває серйозну тему – питання міжкультурного співіснування людей в одному місті в одній країні. На цей фільм прийшли чимало чернівчан. Серед глядачів викладачка німецької мови Кароліна каже, сьогодні тут, бо хоче подивитися кіно мовою оригіналу. На жаль, у нас в місті більше все українською мовою кіно. Лише от на таких тижнях австрійського кіно, німецького кіно, англійського, французького можна почути справжню мову. Австрійське кіно зрозуміє кожен, навіть той, хто зовсім не володіє німецькою. Фільми транслюють з українськими субтитрами. До речі, фестиваль проходить одразу у 6 містах нашої держави. Торік їх було лише 5, за словами організаторів. Цьогоріч приєднався Хмельницький. Для чернівців це захід особливий, адже наше місто з Австрією має особливі історичні зв'язки. Чернівці, як краєва столиця, як столиця культури нашого регіону, не може не бути в переліку міст, де відбувається такий важливий, на мою думку, австрійський кінофестиваль. Тим більше, що у нас діє і почесне консульство Австрії, яке зобов'язано в першу чергу дбати про такий культурний обмін. Фестиваль австрійського кіно розпочався 15 травня і триватиме до 18-го. За цей час у медіа-центрі Бельв'ю показуватимуть колекцію короткометражок, анімаційні стрічки, відеоарт, кращі документальні та ігрові фільми. Ми маємо можливість знайомитися із новим доробком австрійських режисерів. І цікаво те, що у цьогорічній програмі є також стрічка, фільм, який знятий у співпраці з українськими кінорежисерами і сценаристами. Мова йде про драму «Січень-березень», яка йтиме 18 травня. Режисер кінострічки Юрій Речинський. Кінопідбірка, яка цьогоріч представлена на фестивалі, за словами експертів, це перш за все історії про людей, їхні стосунки та проблеми суспільства. Організатори фестивалю – Австрійський культурний форум, компанія «Артхаус Трафік» та медіа-центр «Бельв'ю». Генеральний партнер фестивалю – «Райфайзен Банк Аваль». Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.